Сьогодні зранку 260 бійців 79-ї та 95-ї окремих десантно-штурмових бригад здійснили планові стрибки з парашутом у акваторії Південного Бугу. Як впоралися десантники з поставленими завданнями, знають наші кореспонденти. Безстрашні та злагоджені кривець піхотинці здійснюють стрибки з висоти 600 метрів. Для них це не перша зустріч з небом. Віталію 22. З 2013 року служить за контрактом. Стрибки з парашутом хлопець сприймає як хобі. Десантник з Одеси, тому вважає воду своєю стихією. Наголошує, головне не боятися. Паніка – головний ворог парашутиста. Він починає панікувати, ще більше почав запутуватися в стопах. Тобто це саме таке. Так, в принципі, то, що жилет є, то есть, не утонеш. Треба всегда бути спокійно, здраво смислити, розуміти, що ти робиш. От тому ми на підготовці, там у нас же все, ВДК, підготовка, то есть, щоб до автоматизму руки все це робили. Тобто голова вроде не працює, а руки вже знають, що як робити. За один підйом з вертольоту Мі-8 стрибають 15 бійців. На стабілізуючому куполі десантники летять зі швидкістю 35 метрів на секунду. Обов'язковою умовою успішного стрибка є вітер. Чергова група з берегу слідкує за тим, куди він дме. Спеціальними димовими шашками показують пілоту, в який бік рухатись. Вітер, к сожалению, как и любой элемент, метеоусловий, действует даже на войне. Есть определенный предел поветровой нагрузки, который не допускает десантирования ни на грунт, ни на воду. Потому что чем больше ветер, тем больше горизонтальная скорость по снижению парашютиста, появляется опасность получить травмы, а то и быть выведенным из строя полностью еще до того момента, как приступил к выполнению задачи. На березі Південного Бугу для десантників розташували медичну частину. Чергові лікарі слідкують за станом здоров'я парашутистів. В них є все для повноцінного надання медичної допомоги. Подушка, амбу, шини, комірник та шпитальні нощі. Перед стрибками бійців оглядають медпрацівники. Медичний огляд перед кожним заходом борта у повітряне судно. Там є черговий лікар на площадці посадки. Він проводить повністю медичний огляд, повністю опрос всього борту, який буде стрибати. І якщо є медичні показання по недопуску до військовослужбовця до стрибка, його знімають. Польоти з парашутом у воду триватимуть 2 дні, після чого десантники продовжать відпрацьовувати наземні стрибки. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.